знаєш, того, що ми прийняли рішення балотуватися. Можливо, трошки запізнення, можливо, не зовсім було побудована робота чисто організаційно правильно, але насправді рішення мотивувалося тим, що потрібно нових людей до різних рівнів влади. Це було рішення командне, рішення середовища громадських організацій. І мені дуже приємно, що ми в процесі виборчої кампанії нікого не образили. Ми зайняли таку принципову позицію, щоб не мішати нікому, не заважати нікому. Тобто ми пропонували своє бачення, ми пропонували свою команду, яка була молода. У нас фактично приємно те, що в нашому волонтерському штабі працювало багато студентів, які тільки що закінчили, аспірантів. Це приємно, тому що ця команда вона була жива, енергійна. І зараз Халавка Юрій розкаже наш бюджет. Тобто ми говоримо про те, що наша виборча кампанія показує приклад того, що на майбутніх виборах, там до місцевих рад, мерських виборах, закликаю багатьох людей, нормальних толкових, не боятися йти, не боятися балотуватися, тому що є реальна можливість щось міняти. І ця можливість у ваших руках, і тільки від вас вона залежить. Тобто я говорив на зустрічах, і зараз скажу, що ми можемо багато кого потім ображати, говорити, що у нас погана влада, а з іншої сторони, самі туди не йдемо, розумієте? А потрібно йти, брати на себе відповідальність, ризикувати самому своїми, можливо, якісь нести репутаційні ризики, приймати рішення. Тому я радий, що ми таке рішення прийняли, що ми пройшли цю виборчу кампанію коротку, і ми дійшли до фінального кінця. Тому дякую всім тим, хто долучився до цього рішення, зокрема громадським організаціям, довіреним особам. Наступне, безумовно, я дякую всім чернівчанам за те, що була хороша явка, що ми прийшли на вибори, обрали президента і обрали, ну, з таким успіхом, обрали з такою великою перемогою одну особу мера міста. Це теж показує те, що громада єдина, що громада не розпорошена. І насправді результати приємно здивували всіх, в тому числі і нас. Хоча ми і не перемогли, але нам теж приємно, що так проголосували чернівчани. Безумовно, ми отримали 3000 голосів, наша команда. І тому кожен голос для нас надзвичайно цінний. 3000 людей – це дуже багато. Це наш електорат. Зараз, надіємося, він буде поступово збільшуватися. Надіємося, що ми своїми подальшими діями не підведемо тих людей, які за нас проголосували, тому що, напевно, коли людина голосує, вона в цій людині бачить якісь подальші дії. Тому цим людям, які проголосували, надзвичайна шана, дяка, поклін від нас, від наших довірених осіб, від усіх громадських організацій, що ви обрали якийсь інший варіант, не такий, як більшість. Але, безумовно, в виборах має перемогти хтось один. Дякую, безумовно, команді, яка працювала, тому що штаб був волонтерський. У нас на зарплатах нікого не було. Всі ми поєднували виборчі процеси з роботами, власними там справами. І таким чином ми будували виборчу кампанію, але вона достатньо була, на мій погляд, прогресивна в багатьох моментах. Ясно, що ми там не досягли там 100% впізнаваності за цей час, ще чогось не зробили. Але, як мінімум, я ще раз кажу, ми не нашкодили і досягли багато хороших моментів. Безумовно, хочу привітати Каспрука Олексія з таким результатом, з тим, що він переміг якісно, переміг достойно. І я думаю, що він, насправді, з таким результатом повинен показати хорошу роботу. Ну, в цьому нема сумніву, тому що там команда професійна, команда толкова. І ми його щиро вітаємо з цією перемогою. Які плани нашої команди подалі, надалі? Зараз ми прийняли рішення, от вчора ми збиралися, воно не кінцеве, воно зараз дебатується всередині громади нашої команди, про те, що ми все-таки продовжимо нашу роботу в форматі громадської ініціативи. Тобто навряд чи це буде громадська організація, тому що їх достатньо багато, кожен має свою спеціалізацію. Ми в процесі виборчої кампанії, в процесі, коли ми їздили по різних районах міста, бачили ті задачі, які стоять в кожному районі, ми можемо зараз побачити, що владу не скільки потрібно критикувати, скільки їй давати пропозиції, що потрібно робити. Це роблять вже багато різних молодих груп, які, до речі, появилися після Євромайдану. І це дуже приємно, що ми збурили громадянське суспільство, воно починає оживати, починає ставати іншим, прогресуючим. І ми плануємо перейменувати наші групи в соціальних мережах, задати спочатку, напевно, буде оголошено якийсь конкурс на назву громадської ініціативи, як вона називається, тому що є якісь робочі варіанти, але приємно буде, якщо до цієї
до цього процесу доєднається більше людей. Навіть ті люди, які зараз у нас підписчики на наших сторінках, їх теж немало. І це теж люди своїм баченням, і це теж люди, які давали різні бачення нашої компанії, деколи і критичні бачення були і так далі. І це приємно, щоб було спілкування. Де ми робили щось не так, ми завжди вибачалися і брали все до уваги. Тому є бачення і то, що ми повинні нашу роботу перевести в формат громадської ініціативи, рухатися до наступних виборів, які вже будуть. Вони будуть залежати, напевно, ще й в рішенні Верховної Ради, рішення нового президента, який вступить до своїх обов'язків. Доброго дня. Дійсно, пройшли вже перегони мерські. Є визначений в нас в місті мер. Хотів би я все-таки наголосити, що мер як мер, але він має бути міським головою. Тобто міський голова, він все-таки більш не політична фігура, а людина, яка виконує роль організатора. Тому щодо своєї передвиборної кампанії, звичайно, ми її розпочали пізно, потугами потрошку йшли вперед, і я вдячний дійсно всім нашим волонтерам, людям, які нас підтримували, тому що відповідно у нас компанія більш побудована була працівники, які знали мене, які разом зі мною десь в тій чи іншій сфері працювали, вони просто виконували роль агітаторів по місту. Надзвичайно я їм вдячний, що вони знаходили цей час для того, щоб виконувати цю роботу. І як би не було, я рахую, що з людини, яку за мене людина, яку майже ніхто не знав, знали там вузьке коло спеціалістів, все-таки більш-менш мене вже впізнають і віддали свої голоси, там 1150 чоловік. Що хотів би зауважити, що в тому списку 14 претендентів саме головне, що не останній, да, як для мене. Тому дійсно під час виборчої кампанії зустрічався з людьми, бачив багато питань, які, скажімо, для мене в професійному плані цікаві були. І завжди хотілося б дати відповідь на них, але будемо допомагати десь виразити її в якійсь ініціативі, дійсно, як сказав Петро. Будемо долучатись до того, і приємно, що ну, навіть сьогодні, будучи там в департаменті житлово-комунального господарства, до мене якби звернулися, а могли би ви надати там свою програму, щоб ми щось для департаменту ЖКХ витягнули. Кажу, ну ми будемо готувати щось таке спільно з людьми. Звичайно, хотілося б побажати переможцю виборів Каспруку Олексію плідної роботи, дійсно, щоб в першу чергу, як я вже говорив, він був не мером, а був міським головою. Тобто керував господаркою міста, на що він неодноразово в своїх промовах вказував.